На календарі 8 березня, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 20 хвилині, захід – о 19 годині 18 хвилині. Місяць у Скорпіоні – Стрільці, йде 8-ма місячна доба. За народним календарем 8 березня відзначається День пам'яті святих Адріана і Наталії. Наші предки помітили, якщо у цей день холодний ранок, то буде рання і морозна зима. У давнину цей день вважався іменинами гробини. Збирали гробину та калину і додавали «Великий урожай гробини до морозу». А ось якою буде погода 8 березня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 8 вересня 2016 року у Миколаєві та області вранці небо буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Вітер північно-східний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 30%. В Миколаєві нічна температура досягне 14 градусів вище нуля, а в день – 28 градусів тепла. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 13-18 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-29 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!